Пісня 23. Патроклова тризна Тужили трояни. Тим часом Ахеї, прибувши до суден та до Елліспонту, розсипались кажний до корабля свого, тільки Мірмідонів не пустив Ахілло і мовив до своєї храброї дружини. Храбрі мірмідони, вірна я дружино, не будемо коней своїх розпрягати. А лучше пройдемо з кіньми, стеліжками, оплачем патрокла, бо то дяка мертвим, і коли всі разом наплачемось добре, то гді пустим коней і будем вечерять. І почав Ахілло, і всі заридали, тричі кругом тіла, ганяючи коней, а хетта богиня плачу завдавала, і Піски із бруя сльозами росились, така була туга за тим отаманом. Пілієнко перший почав голосити, мертвому на груди руки положивши. Радуйся, патрокле, в Невидовім домі, що я обіцявся все зробив для тебе. Ектора самого дам собакам дерти, а дванадцять хлопців мечем зарубаю коло вогню твого за твою погибель. Мовив і на ругу над Ектором здумав, поклав його ницю перед мені а ті з себе кажний мідяно блискучу Зброю іздіймали, коней розпрягали, кругом його судна без ліку сідали, і він їм готовив обід похоронний. Много волів буйних ревло під залізом, много овець тихих і кіз неспокійних, много свиней диких, розпухлих од жиру, в і хвестових печах полягло пектися. Всюди і кругом тіла кров цюрками бігла. Тим часом прибули ахейські гетьмани і взяли Пільєнка до Агамемнона, насилу підбили, так він зажурився. І тільки прибули до Агамемнона, зараз повелів цар крику нам горластим, Велику триніжку на вогонь поставить. Думав, що Пільєнко кровна собі змиє, но той одрікався і клятвою клявся. «Клянуся я дієм, богом найсильнішим, не буду в я голови умивати. Аж поки патрокла на вогні не спалю, могили не зроблю, волосся не зріжу, бо горя такого другого не буде. І так тепер сядем на сумну вечерю, а завтра до світа, Велига Мемноне, лісу нарубати та все спорядити, що мертвому треба в темну дорогу. Хай уже вогонь той од нас його візьме, та військо приступить до своєї роботи. І всі його вчули, послухали ради. Вечеря зварилась, і стали вечерять, і їм на вечері нічого не бракло. Коли ж пиття й їжа була вже спожита, дрімаючи, кожний пішов до наміту, а Піль'єнко сумний на березі моря, приліг на поляні коло Мірмідонів. Саме там, де хвиля билася об берег, і живо сон тихий на його спустився. Бо Ектора, гнавши, кругом Іліону, він так і втомився. Аж йому з'явилась патроклова постать, і в постаті тої і ріст був подібний, і очі, і голос, і ціла одежа. Вона над ним стала і йому сказала Заснув ти, Ахілле, та й забув за мене. Живого любив ти мертвого не хочеш. Ховай мене живо, хай у невид піду, бо душі померлих мене одганяють, не дають пристати до них за потоком, і я під дверима у неведа блуджу. Дай же мені руку, бо я тяжко тужу, я вже не вернуся, як ти мене спалиш. Більше ми з тобою оддалю дружини радитись не будем, мене поглинула моя смерть пропаща, роди моя доля. Та й тобі, Ахілле, доля присудила, під стіною троє славної загинуть. Ну, я тобі скажу, коли слухать хочеш. Нехай наші коні різно не кладуться, а так як зрослими у вашому домі. Як мене мені тій привіз з опоенту до вашого дому після душогубства, коли я був хлопцем та убив Адаманта, на його озлившись, за бабки постії. пілій і прийняв нас, зростив мене щиро, і твоє Махілле обібрав слугою. Хай же наші кості один гріб покриє, та золота чашка, котру хетта дала. Аж до його мовив скорохід Ахілло. Та чого прийшов ти, друже мій єдиний? Проте споминати? Та я й так для тебе усе те я вчиню, чого ти бажаєш. Ходи лишень ближче, та один другого обіймемо разом та разом поплачем. Кинувся обняти, аж його й не стало. Постать застогнала і враз під землею і здиміла димом. І скочив ахілло і сплеснув руками, і сумно промовив Так і є воно, братці. І в невида в домі, і душа, і постать лиш тіла немає. Бо душа патрокла цілу ніч край мене, бідна я стояла, плакала й ридала, та ще розмовляла, Подібна до його. Мовив, і все військо підійняв до жалю. В жалю їх застала і ясна зірниця, край мертвого тіла. Аж там гамемнон цар і людей і мулів підняв ліс рубати всюди із намітів». І з ними піднявся мірівон хоробрий, слуга і доменів. І вони, побравши сокири й мотузи, пішли самі ззаду, мули попереду, довго підіймались, спускались, кривляли, на кінець прибули до ідених склонів, стали ліс рубати точеною міддю, і стали дерева з тріском упадати, і стали ахеї на мулів складати, і мули, ногами дратуючи землю. П'ялися на поле помеже корчами, і всі дроворуби несли по кряжеві, звелів Мірівон їм слуга й доменів. І все то принесли туди, де Ахілло призначив могилу собі і Патроклу. Принесли Ахеї, дрова поскидали і враз посідали трохи отпочити. Тим часом Ахілло звелів мірмідонам міддю перезатись, коней запрягати, і вони устали, збрую надягнули. Стали на теліжці бійці і візниці, і спереду кінні, ззаду пішли піші, а посередині дружина з Патроклом, покритим волоссям вірної дружини. Голову Патрокла ніс Ахілло ззаду, бо він свого друга виряджав к невиду, і тільки прибули, де казав Ахілло, тіло положили, костер накидали, І дивний Ахілло знову думав думу. Коло вогню ставши, врізав собі косу, що викохав з мала для сперха потоку, і, здихнувши, мовив, дивлячись на море, Дарма тобі сперху, батько обіцявся, коли я поверну у рідною землю, Дати тобі косу і дари ставолові, п'ятдесять для тебе овець перерізать, Коли твого поля та твого вану. Пілій обіцявся, но ти не послухав. Я вже не вернуся у рідною землю. Так тепер Петро Кло забере з собою, і в дружні руки положив волосся, і знову все військо підійняв до жалю. І так у їх жалю і сонце зайшло би, щоб до гамемнона на Ахілло не мовив Тебе, Атрієнко, Ахейське військо, послухає більше, поплачемо й послі. А тепер пошли їх вечерю готовить, а ми тут порадим, що слідує мертвим. Хай лиш отамани зостануться з нами. Тільки почув теє гамемнон Володар Зараз звелів війську розійтись по суднах, а гетьмани зараз костер збудували, на п'ятдесят ступців із кожного боку І мертвого з жалем на костер поклали. Много овець тихих волів круторогих убили, обідрали І салом Ахілло з голови до п'ятів обложив Патрокла. А голеє м'ясо розклав кругом його, поставив оливи і меду в збаночках, край його постелі і четверо коней зарізаних кинув, ридаючи тяжко. Дев'ять собак було в його колостану, І з тих двох зарізав, і на костер кинув, і дванадцять хлопців троянських зарізав. Паскудне є діло він думкою думав На вогонь їх кинув, щоб вони горіли. І сам над Патроклом почав голосити Радуйся, патрокле, і в небе в домі, бо все тобі чиню, що я обіцявся, і дванадцять хлопців троянських порізав, і спалю з тобою, тільки пріаменка вогнем не спалю я, а кину з собакам. Ну к тому собаки і не приступали, бо їх динамініччю мініттчю дієва я дочка врода одганяла. І маслом рожевим тіло намастила, щоб воно не гнило, а Аполлон сильний сильною імлою з неба аж донизу покрив ціле поле, де тіло лежало, щоб ясне сонце в йому не сушило жалів та суставів. І Костер патроклів та й не загорявся. І взявся Ахілло за другою думку. Край Костеря ставши, вітрам помолився, Борію й зефіру пообіцяв дари, злив вина немало. І просив прибути, щоб скоріше трупи вогнем запалити, костер підпалити, і жвава Єрида вчула ту молитву до вітрів прибула, а вітри в ту пору були у зефіра, і в його гуляли. Ірида і стала у них на порозі, і вони озріли і разом схопились, стали її звати. Но вона й не сіла, а тільки сказала Не маю я часу, бо йду к океану, в землю Ехтеопів. Вони будуть дари богам дарувати, та я буду з ними. Но ахіло просить буріє й зефіра, і вам обіцяє великі дари, щоби ви патроклів костер підпалили, Щоб по йому тяжко журяться ахеї. Здиміла Ірида, а ті й полетіли. З шумом превеликим, аж хмару пігнали, прилетіли к морю, і на морі хвиля от подуву стала. Прибули до Трої, на костер подули, вогнем загуділи. І цілу ніч дули, і в костері сильне полум'я держали, Цілу ніч Ахілло брав вино чарками з чаші золотої, Виливав додолу і окропляв землю і визивав душу бідного патрокла. Як батько ридає над попелом сина, що батьків нещасних сиротами кинув, Так ридав Ахілло над попелом друга. Край костеря впавши і тяжко стогнавши. Коли ж сонце бралось землю освічати, І над морем стала ясна я зірниця, Костер пропалився, полум'я погасло, і вітри додому пустилися знову, до Хтрицького моря, аж море заграло, а Піль'янко, трохи од вогню подавшись, Приліг, натомившись, і сном його взяло. Но то Атрієнка став на збиратись, і Ахілло знову от шуму збудився і сів, підійнявшись, і до них промовив Полийте ж ви перше, вином та є місце. Царю Атрієнку і ви, отамани, що вогнем згоріло, а по тому й кості зберемо Патрокла, мені тіяненка. пізнати їх легко. Патроклові кості лежать всередині, а другі далеко. Навалені вкупи і люди, і коні, Узбан покладемо, покриємо жиром, аж поки й сам я не піду к невиду, пишної могили нічого робити, хать буде й така я. то колись широкою високу могилу висиплять ахеї тії, що по мені остануться живі. Послухали ради безстрого Пільєнка, полили спочатку вином теє місце, що вогнем згоріло і попелом сіло. І біліє кості товариша свого Узбан поскладали, жиром переклали, в наміт положили, полотном покрили, обвели могилу, зілля положили, землі наносили, могилу зробили. Хотіли розійтися, но жвавий Ахілло того не дозволив, а казав їм сісти. А сам до них виніс мисок і треніжок, і коней, і мулів, і волів доволі, і дівчат хороших, і много заліза. Перві надгороди одділив для кінних, і первому з кінних давав молодицю свідому в роботі і добру триніжку на двадцять дві міри, другому із кінних дарував кобилу жеребною мулом, третьому із кінних опанчу новую, несмалену, білу, на чотири міри, четвертому з кінних два таланти злота, а п'ятому новий подвійний гладущик. І став він на ноги і мовив аргеям Царю Атрієнку, і ви всі Ахеї, оце вам для кінних лежать суперечне, щоб ми над ким другим тепер сперечались. То я у вас перший забрав суперечне, бо знаєте добре, які мої коні, вони не смертельні, сам посадій дав їх, батькові пілію, а пілій пілєнку. бистрі коні і я остаюся, бо вони втеряли храброго візницю, котрий, бувало їх пишні гриви. Намащав мастями і змивав водою. Вони тепер тужать, вони свої гриви до землі склонили і стоять сумнії. Стройтеся другії, хто має надію, на свою таліжку та на бистрих коней. Промовив Пільєнко, і коні піднялись. І первий піднявся Евміл Адмітенко, що був тяжко жвавий кіньми заправляти. По йому піднявся Девомит Тед'єнко. І запріг тих коней, що мав од Енея, тоді, як Енея взяв полон од його, за ним Атрієнко, Менелай Хоробрий, запріг у теліжку коней безстроногих, ехтуга Мемнона і свого подарга, ехту дав цареві Ехепол Анхізів, щоб найти самому аж до Іліону, а тішитись дома, бо всякі багатства йому дій Небесний дав на Сікіоні, її і запріг він, охочу догону. Антилох четвертий запріг своїх коней, Антилох хоробрий, хороброго батька, Нестора Пільєнка. Уже його несли пілійські коні, аж підступив батько і став пораджати розумного сина. Тебе, Антилоху, дій із посидієм, З малку полюбили до коней привчили, так тебе багато не треба навчати. Умієш ти край цілі коней повертати, но з нашими кіньми, щоб не було лиха. У них коні лучші, зате їх візниці, не більше от тебе на вигадки здатні. Но ти, милий сину, не спускай нічого, щоби суперечне твоє не пропало. Дроворуб за тебе не силою кріпший, не кріпший от тебе і той корабельник, що бурю по морю корабель проводить, отак і візниця з візницею другим. Другий на теріжку та коні уповає, на всі боки кіньми по полю ганяє, коні розбіжаться. І він їх не здержить. А хто розум має, і з гіршими кіньми він цілі пантрує, повертає близько і не забуває, кого доганяв він, а держить за вішки, і знов поганяє. А ціль я покажу, і ти не зіб'єшся. Там є пень дуплястий, от землі насажень, з дуба чи із з сосни, тільки не гниючий. По боках от його два камені білі на вузькій дорозі, а кругом широко. Чи то був надгрібок за давнього часу, чи, може, й здавна для цілі стояло, тільки що Ахілло взяв його для цілі. Отам коло його і повертай коней, і на повороті сам ти на теліжці подайся уліво і поже недобре, підручного криком і попусти вішки, а лівий на місці нехай обігнеться, мов шпицею круга хочеш зачепити, тільки стережися. Не наскоч на камінь, щоб тобі те ліжки й коней не побити, ворогам на радість, а тобі на сором. Но ти, милий сину, того стережися, коли ти цілі кого перегониш, то гді тебе, сину, ніхто не доскочить, хоч би він пігнався і на Аріоні, на коні Адраста, що боги родили, а била в Медонта, що тут годувались. Мовив старий Нестір і сів собі знову. Порадивши сина на кожну малість. А Мірівон п'ятим запріг своїх коней, і всі поставали, пожеребу дали, і потряс Ахілло, і жереб передній випав Антилохів, потом Меумілів, потім Атрієнків, септо потім Мірівонів, останньому вийшло коней поганяти храброму у Тедієнку. Підряд поставали, Ахілло далеко на ціль показав їм. Но там іще ранше посадив на догляд хвініка старого, щоб видів їх біги і розказав правду. І вони по конях бичами махнули, віжками тріпнули, голосом гукнули, і бистрі коні льотом полетіли, От суден по полю, під їх копитами курява вставала, мов туман, мов буря, і дулася грива от подову вітру, та ліжка за ними то вдаряться в землю, то знову отскочать. Гордії візниці стоять, поганяють, аж дух замирає, і на свої коні покрикує кажний. І коні літають, куряво збивають. Но як стали коні останньою гонку к морю пробігати, тогді й візниці здатність показали і бистрії коні. Первими летіли коні Адмітенка, за ним Девомида троянські коні, Не то недалеко. А так близько були, що, здавалось, скочать на його теліжку, вони йому духом плечі нагрівали, мало не на йому голови держали, і вже перегнав би або порівнявся, та тільки на його Аполлон озлився, і бич його дивний із рук його вибив. І йому аж сльози в очах поставали, Коли він побачив, що ті коні гнались, а його одстали, що бича не було. Аж паллада взріла палкість Аполлона, і враз до Тедієнка бистро прилетіла, і бич йому дала коней поганяти. А сама, озлившись на сина Адміта, разом йому кінське ярмо розломила, і коні звернули, дишлем запороли. І той і старішки по колесу хропнув, і здер собі лікоть, і губу, і носа, набив собі лоба, і йому вже сльози в очах показались, голос перервався. А Тидінко мимо прогнав своїх коней і летів переднім, бо його паллада у славі учинила, а коней у силі. За ним Матрієнко минела й спішився, а там Антилох той промовив до коней Біжіть мої коні, як можете швидше. Я вам і не кажу з кіньми сперечатись славного Тідєнка, що його паллада в славі учинила, а коней у силі. Доганяйте тільки коней Атрієнка, щоб вам та я ехта в стиду не завдала, бо вона кобила. Чого ви одстали? Бо що я вам скажу, те буде конечне. Не буде вам ласки в нестора старого, він зараз вам шиїм ідею поріже, як ми супереч суперечне візьмемо посліднє. Но біжіть, старайтесь, як можете живо. Я вам постараюсь, як їм обігнати на вузькій дорозі за мною не стане. Так і їм погрозився, і коні злякались, і ще кілька часу погналися швидше. І вузьку дорогу Антилох побачив. А була то яма, де вода зимою дорогу розмила, місце углибила, мене лай злякався за свої колеса, а Антилох кони звернув трохи набік і пустився зблизька коло його гнатись. Тоді к Антилоху мовив Атрієнко. Держи боти коней, гони безуму. Дорога тісна живо ширша буде. Та ліжки зіб'ються, то нам лихо буде. Ну антилог боку іще гірше гнався і поганяв коней, ніби не чув того, а наскільки поля кружок пролітає, коли його кине чоловік для проби, стільки й вони бігли. Далі Атрієнко почав отставати. Страшно йому стало. Що зіб'ються коні на вузькій дорозі, та ліжки поб'ються, і вони обидва полетять на землю із за суперечки. І, злючись, промовив мене лай до його Нема ж чоловіка гіршого за тебе. Дарма тебе чесним прозвали Ахеї, тобі без присяги ніхто не йме віри. І знову до коней почав промовляти. А ви не тужіте та не відставайте, Скоріше їх ноги, ніж ваші пристануть, бо вони обидва молодість отжили!» Так він погрозився, і коні здригнули, стали швидше бігти і живо догнали. Аргеї сиділи і тільки дивились. Як коні по полю куряво збивали, і первий заглянув і до мені, крицький, бо сидів особо на високім місці. Він пізнав і голос сильного візниці, пізнав і коня він, що біг попереду. Бо кінь весь гнідий був, і тільки на лобі п'ятно біле було, як молодий місяць. І став він на ноги і мовив к аргеям «Милі отамани і князі аргейські. Чи мені одному, чи й вам так здається? А видиться другій передній іконі, другий візниця. Зосталися знати кобили на полі, а жваві її були. Сам же таки бачив, як ціль обігнули. А тепер не бачу, дарма що очима все поле троянське кругом оглядаю. Пустив, мабуть, вішки, Не успів край цілі. Добре повернути, повернув негарно, та й сам повалився і зламав теліжку. А коні побігли, як стали на волі. Станьте ж та погляньте, бо я сам не так то добре добачаю. А мені здається, що то наш етолець, отаман Аргейський, славний син Тедіїв, дивомет хоробрий. Аж до його мовив Аянт Оєленко Та що бо ти мелеш? Все ті ж таки самі кобили і скачуть по рівному полю. Ти із нас, Аргеїв, не самий молодший. Старі твої очі не так добачають. А все таки мелеш. Тобі не годиться пустомолом бути. Лучі є за тебе. А все кобили ті, що і перше були. І авміл той самий в руках вішки має. Аж отаман Крицький мовив, обізлившись, до сварки ти перший, а в чому другому у нас ти послідній. Стеле твоє серце, закладись на миску або на триніжку. Свідком нехай буде гамемнон, володар, чиї тії коні даси та пізнаєш. Аж піднявся разом Аянт О'єленко і став його лаять бридкими словами. І зайшла б далеко з сварками женими, щоб не ставахілло та до них не мовив. Та годі Аянте. Годі, доменю, годі вам свариться, все вам не пристало. Здержуйте і других, щоб так не сварились. Сядьте лишень тихо, та коней дивіться. Вони незабаром самі сюди будуть. Так тоді впізнає кожний із Аргеїв, які є то коні, чи перві, чи другі. Мовив а Тед'єнко уже близько гнався, і батогом коней щосили батожив, і коні скакали. Поле пролітали і пісок із поля сипав на візницю. Бистро і та ліжка, злотоолив'яна, за кіньми котилась, ледве було знати на піску м'якому, що по ним котились ковані колеса, так вони летіли. Став посередині, під на його конях, по шиї і персах аж на землю капав, і сам він на землю скочив із теліжки, і батік, скрутивши, на ярмо повішав. Іственел хоробрий забрав, суперечне, жінку і треніжку і передав слухам, а сам його коней почав розпрягати. Другим пригнав коней Антилох Пілійський. Він хитрістю тільки оббіг Менелая і Менелай тут же за ним таки гнався. І, як кінь буває, до колеса близько, як пана в телішці несе через поле і хвіст його пишний колеса сягає. Бо колесо тут же за ним і вертиться. Як він пробігає по чистому полю, так Менелай близько був від Антелоха, спершу оставався, як кинути кругом. Но живо догнав він, бо ех, та кобила царяга мемно щораз гарячилась. І якби ще дальше гнатися прийшлося, то сей перегнав би і виграв би справу. За ним Мірівон був, слуга і доменів, як ратищем кинуть, біг за Менелаєм, бо варівки були його коні пишні. Та й сам не був він справний до теліжки. За ним Адмітенко із самого ззаду волочив теліжку і гнав своїх коней. І глянув охілло, і жаль йому стало. Встав він і проворно мовив до Аргеїв Чоловік проворний, а останнім гонить. Даймо вже хоч друге йому суперечне, бо перве давно вже загорнув Тедієнко. Мовив, і всі люди на є пристали. І вже б так кобила Евмілу досталась, якби не Сторенко. Антилох хоробрий не став та не мовив на теє Ахіллу. Роби, а я буду гніватися, Ахілле. Хочеш одійняти в мене суперечне? За те, що те ліжка та коні побились? А він сам хоробрий, так хай помолився, а він не смертельний, не був би посліднім. А коли жалкуєш, і він тобі милий, єсь у тебе много золота та міді. Є овець доволі, і дівчат, і коней, так дай йому з того й більше суперечне, щоб тебе ахеї за те поважали. А цього не дам я, а битися буду, як тільки він схоче в мене одійняти. Мовив і Ахілло тихо усміхнувся. Радий з Антелоха, бо він таки любий, і зараз проворно до його промовив Кажеш, Антелоху, щоб я йому з дому виніс надгороду? Вчиню я теє. Я дам йому збрую із астеропея. Збруя сама мідна, а кругом по ній стрічки олив'яні. Дорога я дуже. І враз автомеда товариша свого послав до наміту, і той виніс збрую, передав Евмілу, і сей узяв радий. Аж тут підійнявся і мене лайсильний, злий на антелоха. Кликун його вірний дав ці покуруки, звелів замовчати. І він, богорівний, почав говорити. Що ти мені вдіяв, мудрий Антилоху, ти взяв мою славу і збив моїх коней, і своїх слабіших погнав попереду. Нові отамани і князі аргейські, ви нас розсудіте по щирій правді, щоби хто захеїв не сказав на мене мене лай брехнею заміг антилоха, бо коні у нього слабіші були, тільки сам він кріпший селою своєю. Но я вам докажу і мене за теє ніхто не осудить. Бо я правду скажу. Ходи лишень ближче, як слід, Антилоху. Ставай коло коней та коло теліжки, бери бачу руки, котрим ти коней поганяв земною, кленись землетрясом, що ти ненавмисне збив мою теліжку. Аж до його мовив Антилох розумний. Прости, мене лаю, бо я ще далеко за тебе молодший. Ти старший і лучший. Ти знаєш, як блудить розум, молодечий. Розумних куцей». А думка широка, Зм'якши своє серце, «Отдам тобі зараз виграну кобилу, і коли ти хочеш ще чого придачу, то я й те радий для тебе віддати, тільки б мені в тебе ласки не втеряти, клятви не давати. Мовив Несторенко і враз ту кобилу віддав мене лаю, і душа царева от того зраділа, як теє колосся. Уметає росою на спілії ниві. Так душа зраділа твоя, мене лаю. І враз він промовив бистрими словами Візьми ж ти кобилу назад, антилоху, бо ти ще ніколи не був нерозумним. Се тебе, я бачу, молодість ізвела. На другий раз бійся, старших зачіпати. Другому б не дав я того учинити, а тобі, бо й сам ти працював за мене, і батько твій добрий, і брат працювали. Тобі я прощаю і твою кобилу. Назад удаю я. Щоб виділи другі, що я і не гордий, і не невмолимий. Мовив і кобилу віддав антилоху, а сам узяв миску для себе блискучу, мірйону дістались два таланти злота. П'яте суперечне, подвійний гладущик одно оставалось, і його Ахілло проніс через військо, і кнестору мовив Хай тобі, дідуню, се буде на пам'ять. Похорон Патрокла, бо ти його війську більше не побачиш. Все так я дарую, ти не будеш битись, не будеш боротись, не будеш ціляти, ні перебігатись, бо вже тебе старість тяжка одоліла. Дав йому гладущик, і узяв він радий, і до його мовив бистрими словами Правда, милий сину, істинно ти кажеш усе ослабіло, ні ноги, ні руки, що на моїх плечах ходором не ходять. Якби то та сила та молодість була, що як Амаринка ховали епії, і діти справляли тризну по цареві. Бо тогді за мене рівного не було, по цілій епії, пілі та етолі, тогді я в кулачках побив клітомида, у борбі переміг я Анкея з Плеврону, ногами обіг я славного Ехвікла. Ратищем заміг я хвіла й Полідора. Одним лиш ми взяли Акторенки, лічбою взяли. узяли. Заздрісно їм було, що за те найбільше було суперечне, близнюки й стали, один узяв вішки і вішками правив, а другий батожив. Таке колись було. Тепер нехай б'ються, за мене молодші. Колись я храбрився, тепер мені треба і старості слухать. Поминай же друга, винось суперечне, а я се приймаю і дякую щиро, що ти не забувся й мене, старого. Пошанував шаном на очах аргейських. Хай же тобі боги за те й оддячать. І Піль'єнко знову прийшов через військо, вислухавши дяку славного Нільєнка. І знов для кулачних виніс суперечне І тому, хто зіб'є, тому давав мула шести літ такого, що трудно й держати, а тому, хто впаде, подвійну чарку. І став він на ноги і мовив к аргеям. Царю Атрієнку і всі ви Ахеї. Тепер ми покличем двох самих найлучших навкулачки битись. Кому Аполлон Бог поможе побити, і всі ми побачимо, то той собі мула візьме до наміту, а хто впаде тому, подвійна ячарка. чарка. І зараз піднявся чоловік високий, сильний навкулачник, Епій Панопіїв, схопив того мула і став викликати. Виходить, хто хоче подвійної чарки, а що цього мула ніхто не одв'яже, навкулачки взявши. Бо я самий лучший. Чи ж мало що битись на війні не вмію, та воно й не можна на все здатним бути. Но тепер, я кажу, і то певне буде розбатую тіло і потрощу кості, і хай його близькі завчасу зійдуться, щоб його додому з під моїх рук нести. Він мовив, но військо на те є мовчало. Один лиш піднявся Евривал могучий, унук Талайона, а син Мікестія, що ходив у хтиве на тризну Едипа, і усіх кадмійців переміг на тризні, і славний Тедієнко його вів до бою, додавав охоти і, жичив замоги, кинув за пояску, дав йому до неї окремінний з вола степового, і вони обидва вперезані вийшли, і разом підняли тяжкі свої руки. І разом щепились, і руки змішались, чалюсті хрустіли і під кругом лився. Аж Епі піднявся, і того, що сили по щоці ударив, як він задивився, і той не устояв, бо жили зімліли. Як бурій на берег рибу викидає, і її вкриває велика хвиля, так він розтягнувся. І епі рукою підняв його з поля, передав дружині, і дружина несла. А він, якби з ніг був, і плював крівлею, і голову звісив, його дружина так і посадила, а сама узяла подвійну чарку. А Пільянко виніс третє суперечне для тих, хто захтів би селою боротись, і тому, хто зборе, він давав триніжку, таку, що в дванадцять волів оцінили, а кого поборе, тому давав жінку, свідомо в роботі і волів чотири. І став він на ноги і мовив к аргеям, Ануте, устаньте, за все поборіться. Мовив і піднявся Аянт та ламонів, а за ними мудрий Одеси піднявся. І, підперезавшись, вони поставали і один другого під боки схопили, І стали, як крокви, що їх Тесля ставить на вершині хати, щоб не в'яв вітер. Затріщали спини, стиснуті руками, от тої потуги. І піт покотився. Уже й показались на боках та плечах червоні пасмуги, а вони все гірше та гірше боролись за тую треніжку. Но того не здужав Одиссей звалити, а сього не здужав Аянт побороти. Уже і ахеям докучало ждати, аж далі промовив Аянт Таламонів. Словний Одесею, махни уже мною, або я тобою, а там воля дія. Махнув Одиссеєм, то його іззаду вколішках вдарив, жили, одні міли, Він хропнувся ницю та на Одиссея Люди подивились, тільки здивувались. Вдруге хотів було Одиссей махнути, здвигнув його з міста, не підняв, а тільки підігнув коліно, і вони обидва один на другого знову повалились. І вони б ще були третій раз щепились. Щоб не вставахілло та їх не затримав. Та вже не боріться, сили не збавляйте. Рівна ваша сила, рівна й суперечне. Хай же тепер другі борються Ахеї. І вони обидва послухали ради. От пороху втерлись і знов одягнулись, а Піл'єнко виніс знову суперечне, Срібною чашу шестимір хорошу, таку, що не було кращої на світі. Її у Сидоні скусники робили. А хвініки везли по синьому морю, у пристані стали і дали хтоанту. Но за лікаона дав її за викуп славному патроклу Евній Еоненко, а те парахілло давав її тому, хто лиш найскоріше пробіжить ногами, другому давав він вола молочного, третьому давав він злота півталанта. І став він на ноги і мовив к аргеям Ануте, устаньте та спробуйте сього. Мовив і піднявся аянт Оєленко. Одиссей премудрий, і знов Антелох той, що молодих хлопців замагав ногами. Сталий Ахілло на ціль показав їм, і вони до цілі пустилися бігти. Первий показався аянт Оєленко. За ним Одиссей був, як у тої жінки от пазухи човник, що вона от себе в підіткання пустить, він до неї близько. Так і Одисей був, і слід його перше наступав ногами, ніж курява ляже. І за ним іззаду на голову дихав от сильного бігу, Ахеї кричали і йому ще більше сили додавали. Аж під кінець бігу Одисей Премудрий став у серці свому благати Палладу. Вчуй мене, богине, подай ногам силу. І його учула богиня Паллада, оживила ноги і руки старечі. І тільки що взяти було суперечне, палада спіткнула, а Янт посковзнувся на лайняк воловий, таки одволів тих, що їх над патроклом порізав ахілло, і в лайняк зарився і ротом, і носом. І так Одиссею дісталася чаша. А вола Аянту дісталося брати, і став він за роги вола, ухопивши, і мовив к Аргеям лайняком плюючи Мені. Так богиня ноги спотикнула, а за сеєм, як матінка ходить. Він мовив, і люди сміялися з нього. Антилох останнє забрав суперечне і з радості тої мовив до Аргеїв Ми всі тає бачимо, що боги безсмертні, і тепер шанують давнє покоління. Баян за мене трохи тільки старший, а сей із старого і давнього люду. Його кріпка старість, і трудно Ахеям його перегнати, окроме Ахілла. Мовив і хвалив тим бистрого Пільєнка, і йому Ахілло на теє промовив Добре, антелоху, хвалив ти недарма, ще півталанта тобі набавляю. Дав йому на руки і узяв він радий. А Піль'єнко знову положив на раді гратище високе, потім щит та шолом, зброю серпідона що добу потрокло. І став він на ноги і мовив к аргеям. Тепер ми покличем двох самих найлучших, щоб вони взброїлись, взяли міть колючу і один із другим виступили битись, і тому, хто швидше другого проколе, і добуде тіла і чорної крові. Тому дам я меч цей, цехований сріблом, меч хороший, хтрицький от Астеропея, а зброю оцюю на обох поділю і справлю їм учту у своїх намітах. Мовив, і піднявся аянт Таламонів, а за ним піднявся Девомет Тедієнко, Одійшли од війська, зброю затягнули, стали перед військом, готові к бою. Страшно спозирнули, аж військо жахнулось, і тільки обидва докупи зійшлися, тричі приступали, тричі нападали, і Аянт ударив по круглому щиту. Та не добув тіла, бо броня закрила. Тоді став Тедієнко поверх його щита у голою шию ратищем ціляти. а здригнули за життя Аянта, розвели і дали рівне суперечне. А тому Тедієнко віддав меч Ахілло і з піхвою разом із ременем красним. Тоді Пілієнко виніс круг залізний, що ним було кидав Етивон могучий, Но його зарізав скорохід Ахілло, І круг, і багатства переніс на судна. І став він на ноги і мовив к Аргеям. Ануте, устаньте та спробуйте сього. Оце в кого поле далеко од міста, тому сього круга на п'ять літ доволі. Пастух чи плугатар не піде до міста. Покупать заліза, бо матиме вдома. Мовив і піднявся поліпіт могучий, А за ним Левоній до богів подібний. А Ян таламонів і Епій завзятий Підряд поставали. Узяв епікруга, кинув, та не здужав, і всі засміялись, і узяв Левоній, трохи далі кинув, третій узяв круга аянт та ламонів і кинув ще далі тяжкою рукою. Но як кинув круга Поліпіт могучий, то так, як пастух той герлигою кине, і вона вертиться кругом понад стадом. Отак і він кинув, і всі закричали. І враз Поліпіта товариші стали, і те суперечне на судно однесли, І виніс Ахіло стрільцям суперечне десять бард залізних і сокирів десять. І підійняв щоглу на чорному судні, на Піску далеко і на мотузочку, Прив'язав за ногу тихою голубку, щоб її ціляти. І хто її вцілить, так той буде мати десять бард залізних, а хто в мотузочок стрілою попаде, так той буде мати сокири простії. Мовив, і піднявся Девкер стрілобоєць, а Мірівон другий Слуга ідоменів. В шоломі обидва жереби струсили, і Тевкеру вийшло первому стріляти. І стріляв він сильно, та не обіцявся стосильному дати перваків овечих, і птахи не влучив, а полу не справив. Тільки мотозочок колонішки влучив і його стрілою перетяв надвоє. Голубка злетіла, тільки мотозочок маявся на щоглі. Ахеї сплеснули, но Мірівон живо схопив луку його, а стрілу давно вже держав на готові, пообіцяв живо богу Аполлону перваків овечих на стоволів дати. Виміряв голубку, що вилась під небом, і якраз стрілою попід крило влучив, стріла пролетіла і на землю впала перед Мірівоном. А птаха на щогулу пливучого судна сіла, посиділа, голову склонила, крило опустила. І живо без духу на землю звалилась. Люди подивились, тільки здивувались і дали мірйону десять бард залізних, а те в дали сокири простії. А виніс Пільєнко ратище велике, і миску квітчасту увола ціною і встали до бою ратищники сильні. Один Атрієнко гамемнон Володар, і Мірівон другий, слуга ідоменів. Но до них промовив скоро Хідахілло. Знаєш, Атрієнку, наскільки ти сильний, а наскільки здатний ратищем кидати. Бери суперечне та й неси на судно. А ратище візьме мірівон хоробрий, як ти на те волиш, а що я волію? Мовив і послухав Гамемнон Володар І ратище мідне оддав Мірівону, а ясною миску передав Талхтиву.